і вірш. Вірш не можна минути. Я хочу тільки ще так чуть прокоментувати про те, що всі чоловіки мають пам'ять про жінок, про жінку. Пам'ятаю Івана Яковича Франка, чого являється мені у сні. От моє покоління добре пам'ятає російського поета Олександра Блока і його прекрасну даму. От щось воно перегукується. Вірш називається «Дівчинка номер один». Непомітно спливають вже роки від шкільних пам'ятних днів, як душевний будила неспокій дівчинка номер один. Незбагненна, чарівна, чуттєва, моїх чарівниця світлин, у школі ти була королева, дівчинка номер один. Твій голос, що долинає у вуха, він святості Божої син. Я ще зовсім тебе не дослухав, дівчинка номер один. Так багато сьогодні, що значить плечей твоїх пам'ятний згін. Я ще зовсім тебе не добачив, дівчинка номер один. Сон про тебе спадає на вії, йому немає припин. Я ще зовсім тебе не домріяв, дівчинка номер один. І сьогодні це маю признати, на часу, не дивлячись плин, більше іншу не можу назвати, дівчинка номер один. Ну і я приєднуюсь до всіх побажань і бажаю того, щоб кожній представниці нашої прекрасної половини залишатись все життя у чиємусь чоловічому серці, дівчинкою номер один.